У Кафедральному соборі Святої Трійці у Запоріжжі Православної церкви України розпочали пасхальне богослужіння о 7 ранку. Богослужіння могли відвідати усі охочі за дотримання певних вимог, мати посвідчення особи та не проносити на територію собору заборонених речей. За підрахунками Суспільного, протягом 3 годин богослужіння відвідали понад 500 людей. Віряни кажуть, перше, за що молилися, аби в Україні швидше настав мир. Просив міра, щоб, ну і, звісно, здоров'я всім. Саме головне, що потрібно нашим воїнам, які захищають нас. Вот, тоже пожелать им мужества, чтобы Бог им дал. А так каждое утро просим мира. Мира, ну, для нашей всей страны. Все время надо быть до Бога ближе. Я думаю, что Он нам поможет. Не оставить нас да. в беде. Да, Он должен нам помочь. Жителька Маріуполя Вікторія каже, щодня молиться за перемогу у війні проти окупантів. Жінка місяць тому знайшла прихисток у Запоріжжі. Пережила ці всі страшні часи, тому мені і моїй родині, як ми чекаємо миру і освобождення Маріуполя, звісно. Хотім, щоб він був український, чекаємо це. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. По завершенню богослужіння Преосвященний Владика, єпископ Запорізький та Мелітопольський Православної Церкви України Фотій перед Кафедральним Собором освятив великодні кошики вірян. Ми стоїмо сьогодні за правду. Ми ні на кого не нападали і не воюємо на чужих землях, але боронимо своє. Сьогодні наші військовослужбовці, вони з високою ціною обороняють життя наших мешканців, нашої держави. Це великий подвиг. Христос воскрес, воскресна Україна. Не тому, що вона померла, а тому, що вона була приспана, а воскресне українська нація, яка народжується в ці тяжкі часи випробовування. Отаке буде воскресіння. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Новини на Суспільному. Запоріжжя.